Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію проти подальшого перебування Росії в клубі G7. Про це написав на своєму сайті член Демократичної партії Альбі Осайрес, один із авторів документа. У відомстві наголошують, подальше перебування РФ в складі Великої сімки залежить від її поваги до територіальної цілісності інших держав. Зокрема, йдеться про повернення Криму та припинення бойових дій на сході України. Тепер цю ініціативу розгляне Палата представників повного складу.